Далі про нові рекорди парламенту. І ще багато цікавого. Як заробити 12 мільйонів, повідомивши про корупціонерів, закон про викривачів чи стукачів? Що ухвалив парламент? Може претендувати на 10% від цієї суми. І бюджет 2020. Ми дізналися, наскільки зростуть зарплати та пенсії, що буде із цінами та курсом гривні. Затримання екс-заступника секретаря РНБО Гладковського. Чи пов'язано це розслідування з арештом Пашинського? Він би втік, ми би шукали би його. Та інші гучні справи ГПУ в ексклюзивному інтерв'ю Руслана Рябошапки. І екскурсія розкішним кабінетом, який дістався генпрокурору у спадок від попередників. Це цей унікальний лік, яким я теж ще ні разу не користувався. Скандальне затримання одного з найкращих трансплантологів України. Вилучено близько мільйона доларів США. Як галузь у нас загнали у сірі схеми і унікальна операція, яку вдалося відзняти фактом тижня. Прямо за моєю спиною рятують серце ще однієї людини. Президентські крила. Це ліжко президента. Повітряна фортеця Трампа, царські палати у небі та золотий унітаз Путіна. І унікальні зйомки. Ми побували на борту Макрона і літаку українських президентів. І кумедна саудівська інтерпретація російського гімну. Спочатку розведення сил і обмін полоненими, а потім можна говорити про внесення формули Штайнмаєра в закон про особливий статус ОРДЛО. Про це під час візиту до Латвії заявив Володимир Зеленський. Причому, за словами президента, це має відбутися лише після зустрічі у нормандському форматі, припинення вогню і широкого обговорення у парламенті та суспільстві. Говорили про пресловуту формулу цього тижня в Мінську під час засідання тристоронньої контактної групи. Українська сторона висунула свої вимоги – припинити вогонь і розпустити самопроголошені ЛДНР, і зробити це до виборів. Кремль розгубився, але з часом назвав це неприйнятним. Про припинення вогню, розведення сил і узгодження формули Штайнмаєра доповідали цієї п'ятниці в парламенті міністр оборони та закордонних справ. Монобільшість Ради продовжили працювати у турборежимі, ухвалили десятки законів, серед яких чимало резонансних. Чого вартий лише закон про викривачів корупції, який в народі вже назвали законом про анонімки? Він передбачає можливість анонімного повідомлення про злочин. Не обійшлося під куполом і без сварок та скандалів, але найголовніше – нардепи прийняли у першому читанні бюджет на наступний рік. Доходи і витрати змінилися. Олександр Візгін знає, наскільки мають зрости зарплати і пенсії, та якими будуть курс гривні та темпи інфляції, і за яку інформацію можна буде отримати 12 мільйонів гривень. Держбюджет 2020. Це такий певний чорновик. Коли країна побачить реальні цифри? Ми чесно подивимося, скільки у нас грошей. Якими будуть зарплати і пенсії, та чи варто очікувати девальвації гривні? В країні стільки багато доларів, що їх всі продають і мало хто купляє. Та як прості українці зможуть заробляти на корупціонерах? Зірвати банк і отримати 12 мільйонів гривень. Це не про новий блокбастер Голлівуду, а про новий закон, який ухвалили цього тижня нардепи. Називається він «Законопроект про викривачів корупції», але в народі отримав іншу назву – про анонімки. Такі механізми у багатьох цивілізованих країнах давно використовують для боротьби з розкраданням бюджету. Потрібні інсайдери, які будуть фактично розкривати схеми, знаючи, як вони працюють всередині. Бо інакше зібрати доказову базу достатньо складно. Щоправда, для цього потрібне прозоре і чесне правосуддя, незаангажоване слідство і надійна система захисту свідків, яких у нас поки немає. І все ж, з наступного року кожен, хто повідомить перевірену інформацію про корупційні злочини, підпадатиме під особливий захист держави і навіть може отримати неабияку премію. Якщо людина відкрила корупцію більше ніж на 10 мільйонів гривень, вона може претендувати на 10% від цієї суми, але не більше ніж 12,5 мільйонів гривень. В опозиції, щоправда, нововведення розкритикували і назвали законом не про викривачів, а про стукачів. Ваш сусід
може сказати, ви знаєте, а от я знаю, що шановний пан журналіст займається корупцією. Я навіть не буду нічого пояснювати, чому. От він займається корупцією і все, а ви далі перевіряйте. Як працюватиме система викривання корупції за допомогою небайдужих громадян, наразі сказати ніхто не може. Але уряд сподівається, що боротьба зі схемщиками і тіньовим бізнесом, в якому за різними розрахунками перебуває майже половина економіки країни, принесе мільярди. У держбюджеті на наступний рік, який у першому читанні розглядав цього тижня парламент, про ці гроші не йдеться. Як і про суттєве зростання економіки, яке Олексій Гончарук проанонсував під час затвердження на посаді прем'єра. У проєкті держбюджету 2020 поки все прозаїчніше. Зранку у п'ятницю депутатам довелося неабияк попрацювати. Такий стос паперів навіть до робочого місця донести було непросто, а прочитати його повністю і поготів. Дехто з нардепів навіть коливався, чи брати на себе таку непосильну бюджетну ношу. Прем'єр-міністр мав заклопотаний вигляд і час від часу зникав з урядової ложі. Я не знаю, про що ми тоді спілкуємося і з ким. Дуже хотілося б все-таки... О, чудово, повернувся пан прем'єр-міністр. Опозиція тим часом розносила проєкт бюджету в пух і прах. В цьому бюджеті не передбачено в першому півріччі взагалі зростання мінімальної пенсії. От яка є, така і залишається. До внесеного урядом проєкту депутати подали понад 2000 поправок і пропозицій. Однак 2/3 з них бюджетний комітет забракував. У заключному слові прем'єр спробував заспокоїти депутатів. Мовляв, документ сирий, створений за економічними показниками попередників. А справжній бюджет підготують уже до другого читання. Зараз наші колеги завершують підготовку макропрогнозу на наступний рік. Ми чесно подивимося, скільки у нас грошей, і разом з вами продискутуємо, як їх найефективніше витратити. Експерти погоджуються, написати свій власний проєкт бюджету уряд Гончарука ще просто фізично не встиг. Він є продовженням бюджетної резолюції, яка була прийнята навесні ще попереднім урядом. Уряд виконав формальну процедуру, вимогу закону до 15 вересня подати перший варіант бюджету. Після нетривалої дискусії Верховна Рада підтримала проєкт бюджету у першому читанні. Заголосували «Слуги народу» та депутатська група «За майбутнє». Наповнення бюджету залежатиме від того, які економічні реформи нова влада встигне здійснити до кінця року. Якщо вони будуть йти швидко, то це означає додатковий приток інвестицій в країну, а кожен мільярд доларів притоку інвестицій в країну буде означати рост, ну, чуть ли не до 0,5% додатковий в рік. У пропонованих реформах уже помітні суперечності. Уряд з одного боку прагне розігріти економіку, а з іншого підвищує податки та посилює контроль над малим бізнесом, що вже викликало протести підприємців фізичних осіб. Уряду треба визначитись, або він стимулює економічний розвиток, або він тільки шукає, які нові податкові бази оподаткувати і таким чином наповнювати державний бюджет. Одночасно виконувати ці два завдання неможливо. Прогноз економічного зростання наразі скромний – 3,3%. У Мінекономіки його вже готові підвищити лише до 3,7%. Логіка состоїть в тому, що якщо країна зможе показати більш високі темпи економічного росту, от ті, о яких говорить прем'єр, близькі до 7%, то з'являється такий люфт для маневру. Незначно зростуть і мінімальні пенсії та зарплати, відповідно, до 1670 та 4700 гривень. Але якщо вдасться, як планував прем'єр, вдвічі збільшити прожитковий мінімум до 4500 гривень, то цифри значно зміняться. Середня зарплата становитиме 12 тисяч гривень. Темпи інфляції, за прогнозами Нацбанку, наступного року мають уповільнитися до небачених раніше 5%. Це означає, що ціни зростатимуть повільніше. Але є для українців і тривожні новини. У бюджет закладають менше коштів на субсидії, хоч і обіцяють, що справді нужденних людей це не торкнеться. Постраждають ті, хто не мав права на субсидію, або взагалі не существувало такого домохозяйства, а гроші налогоплательщиків фактично воровалися з бюджету. А от прогнозному курсу долара у 28,2 експерти радять не лякатися, бо не бачать наразі підстав для девальвації гривні. В Україні справді багато доларів. Ми розуміємо,
тому, що багаті українці забили свої сейфи готівковими доларами. І навіть сьогодні, коли долар дуже дешевий, там 24-25 гривень, немає вже гривень, щоб його купити по таким привабливим цінам. Загалом бюджетний процес цього року має пройти швидше і безболісніше, без нічних подвигів, як раніше. Голосів у тодішній парламентській більшості не вистачало на ухвалення бюджету, і треба було домовлятися з ситуативними союзниками. Зараз не треба ділитися, є своя монобільшість. Депутати теж можуть зробити свій внесок у наповнення бюджету. Тепер за прогули депутатів каратимуть гривнею. Якщо хтось з нардепів навіть сидітиме в залі на своєму місці, але не голосував, він недоотримає значну частину звичної зарплати. Прогульників і ледаїв позбавлятимуть коштів, передбачених на виконання ними депутатських повноважень. А це майже половина зарплати. Навряд чи ці штрафи суттєво збільшать бюджет, але принаймні змусять нардепів частіше ходити на роботу. Олександр Візгін, «Факти тижня».